23 червня з 9 до 18 години у Тернополі на вулиці Тролейбусній перекриють рух транспорту. Там проводитимуть роботи з асфальтування проїзної частини. Зранку ми людей із Тролейбусної і з масиву Дружбу і вивеземо в роботу, а далі вже рух буде змінений. Як і в маршрутних транспортних засобах, так і в електротранспорті. З 1 липня цього року розпочнуться роботи з капітального ремонту вулиці Руської, дамба Тернопільського ставу, гідротехнічні споруди. Дані роботи буде виконано в частині ремонту шлюзного моста Тернопільського ставу. На час виконання робіт, а це буде десь практично півтора місяця, буде частково перекрито рух транспорту по смугах.